9 учасників, 11 робіт. Вже в четвертий акваріумісти збираються, щоб визначити кращий наноакваріум шляхом голосування професійного журі та глядачів. Виставка для того, для популяризації акваріумістики, щоб люди бачили, що акваріум – це краса. В ній можна передати в акваріумі в композиції, це як маленький пейзаж природи. В нас буде працювати професійне журі, яке буде визначати перші три місця. А глядацькі симпатії – це буде проходити на виставці. Є скринька для голосування, є такі маленькі картки, кожен може вибрати по три роботи, які сподобалися, проголосувати, вкинути в скриньку. І також буде на акваформах проходити голосування. Цього року серед учасників як обласні знавці, так і з інших регіонів України. Світлана Буднік приїхала до Ужгорода з Луцька. Акваріумами захоплюється давно, сама біолог, пише посібники для акваріумістів-початківців. Але от облаштування наноакваріумів практикує вперше. Готувалася ретельно, багато читала, спеціально для конкурсу підбирала матеріали, які на виставку везла з Волині. Самі акваріуми вдавалося, і перші місця маємо зі студентами і з учнями. А от саме наноакваріум для мене новинка. Я помічала, олівцем план малювала своєї композиції. Дуже багато всього везла з Луцька, і з того, що привезла, все ж таки вдалося скласти композиції. Приїзд до Ужгорода вона планувала давно. І нарешті з радістю розповідає, її мрія здійснилася. Тож очікує хіба що нових знайомств та майстер-класів. Дуже щаслива, що сьогодні тут. Мої очікування збулися, я щаслива, позитив великий, нові емоції, нові знайомства. І сподіваюся, що цей позитив додасть ще більше мотивації, щоб весною побувати на конкурс. Уже досвідчені майстри кажуть, щоб змайструвати самостійно такий наноакваріум, потрібно трохи фантазії, трохи натхнення і обов'язково природні матеріали. Чтобы сделать какую-то работу, допустим, которую вот я вижу и хочу сделать, бывает так, что над ней могу работать и полгода. Почему? Потому что для того, чтобы ее реализовать, надо подобрать материал. Подбираю материал, камни, коряги, хожу еще в лесу. Все это дома обрабатываю, ошпариваю, кипячу, вывариваю. И потом с этого уже делаю соответственную работу. В тематиці та засобах учасники не обмежені. Для облаштування використовували буквально все – водорості, різкі камені, черепи та міні-іграшки. Подивитися роботи та оцінити старання акваріумістів на виставку зібралося чимало глядачів. Дехто спеціально на конкурс їхав з-за кордону. Нам так сподобається таке. Ми то саме так робимо в Словакії, так. Ми прийшли подивитися, що як то є. Я вдома маю кількох рибок в акваріумі, але він виглядає не так гарно та професійно, як на цих роботах. Мені дуже цікаво було приїхати в Україну, відвідати цей конкурс та й загалом познайомитися із вашою культурою. Можу сказати, я дійсно вражена та задоволена, що приїхала. І, звісно, не бракує тутешніх любителів підводного світу, які обрали собі фаворитів, чиїми роботами вже надихнулися і вдома практикуватимуть свої вміння. З інтернету, з Фейсбуку дізналися, прийшли подивитись. Цікаво, в нас є маленька рибка, може дитина щось сподобається і захоче зробити щось собі таке. Мені сподобалося три акваріуми. Перший, четвертий і десятий. В десятому багато трави, це якби більш-менш природно. В першому, як в печері якісь, яку затопило, а в четвертій, як невеличкі гори такі є. Думаю, що зараз підемо купляти нові водорості. Виставка триватиме протягом 2 тижнів, вхід безкоштовний. І упродовж цього часу кожен відвідувач може обрати своїх 3 фаворитів. А наприкінці конкурсу є можливість придбати роботу.